У Кропивницькому з'явилися закохані ліхтарі. Авторка проекту – студентка-першокурсниця. Реалізувати задум вартістю майже у 94 тисячі гривень їй вдалося завдяки ініціативі «Громадський бюджет». Ця композиція – один із цьогорічних переможців міського конкурсу. Розмістили закохану парочку неподалік медуніверситету. Мій знайомий з Західної Європи надіслав мені фото закоханих ліхтарів з Італії, це в місті Турин. От мене виникла ідея доповнити це сонячною панелью, щоб вони працювали від сонця. Таким чином був створений такий